мне жить? Там? Где мне жить? Это злой рок. Прожив там жизнь и до старости таки. Это ужас, это было ужас. Ты сильно хочешь чего-нибудь купить там или что-то там кусочек чего-то, но нет уж возможности. У нас же два раза автобус только ходит в неделю. Нечем обработать землю, нечем спахать, нечем посеять, понимаете? Нечем. Шахту закрыли, все, работы нету. Поселок стал вымирать. Темно, незатишно, але безпечно. Навіть за роки Любов Каландо з жахом пригадує дні, коли у цьому підвалі проводили більше часу, ніж у домі. Стріляли, ми боялися, в підвалі сиділи, дітвора, зимою, холодно. Розтопимо печку, погріємося і обратно в підвал. Спокійних часів, як до війни, здається, і не було ніколи. Відтоді прифронтове Гнутове на Донеччині дуже змінилося. Як і життя людей. 2,5 роки посередині суверенітету. Ну і то, слава Богу, хоч не так, що лежуть. Живуть заради майбутнього дітей та онуків. Я мечтаю, щоб війна закінчилася. Да. Щоб діти жили мирне время. Любов пам'ятає ті часи, коли городину не мали змоги посадити, бо поряд свистіли міни. Тоді родину рятувала допомога фонду Ріната Ахметова. Нам допомагав Ахметов. Очень хорошо. Много он нам помогал. Конечно, спасіння було у нас. Війна була, конечно, спасіння. Дай Бог йому здоров'я, конечно. Гуманітарний штаб – наймасштабніша програма фонду Ріната Ахметова, яка стартувала в серпні 2014-го. Допомогу отримали сотні тисяч мирних жителів Донбасу. Діти – люди похилого віку, з інвалідністю, багатодітні сім'ї. Більше половини жителів України і переважна більшість жителів Донбасу, майже 80%, сказали, що без гуманітарної допомоги фонду Ріната Ахметова вони б не вижили. Те, що фонд надає системну підтримку жителям Донбасу, вважає теж більшість українців, 67%. Від початку бойових дій фонд допоміг евакуювати близько 40 тисяч мирних жителів Донбасу. А тими, хто не покинув своїх домівок, фонд опікувався і забезпечував наборами виживання. За 6 лет работы гуманитарного штаба на Донбасс отправлено 6720 машин, которые доставили 134,5 тысячи тонн продуктов для мирного населения. Сила помощи одного человека помогла предотвратить гуманитарную катастрофу на Донбассе и вселила в людей надежду, что они не остались один на один с бедой. Фонд Ріната Ахметова – це найбільша гуманітарна місія, яка працювала на сході країни. Завдяки її роботі врятовано понад мільйон людських життів. Юлія Покідіна, Валерія Семічихіна, Володимир Конопля, Володимир Безоблюков для інформаційної програми «Дзеркало».